Вітаю вас в ефірі новини. Вже більше місяця минуло з тих пір, як неочищені стоки з Тернопільводоканалу потрапили у річку Серед. Тоді комунальне підприємство доклало чимало зусиль, аби відновити біологічну очистку стоків. Зараз вона працює ефективно, стверджує директор Тернопільводоканалу. Але проблему ще не вирішили до кінця. Каналізаційна система Тернополя зараз відчуває навантаження через збільшення концентрації шкідливих речовин у стоках. Також досі офіційно не називають, яке підприємство чи підприємства на початку травня забруднили Серед. 9 травня мешканці села Велика Березовиця почали бити на сполох. Річка Серед несла мертву рибу. Про сіро-чорну воду у річці та мертву рибу відразу ж повідомили відповідні служби. У каналізаційну систему Тернополя потрапили стоки з високим рівнем шкідливих речовин. Вони паралізували роботу активного мулу на відстійниках водоканалу, тож вода повністю не очистилася. Частина таких неочищених стоків потрапила у річку Серед, що й спричинило масову загибель риби. Риба гинула через недостачу кисню. Забруднена вода у Середі завдала чимало клопоту не лише мешканцям Тернопільського району. Деякий час без централізованого водопостачання залишився Чортків. Через те, що небезпечні стоки продовжують надходити, у водоканалі на 37 тисяч гривень закупили біопрепарат, який прискорює біологічне очищення. На цей процес відводиться приблизно, за попередніми даними, саме швидше це 3-4 тижні, а можливо трошки більше. Відповідно, цей час вже десь підходить. Ми сподіваємося, що якість цих стоків, вона, в принципі, дійде до такого рівня, при якому можна буде воду з біоставків спустити в річку. Цей процес контролюється безпосередньо екологічною інспекцією. Тільки за їхнім погодженням, після проведення аналізу, ми зможемо відкрити шабера і спустити воду в річку. На даний момент, в принципі, ще триває процес біологічної очистки. У Тернопільводоканалі активно відслідковують рівень шкідливих речовин у стоках підприємств. Визначити, хто винен у забрудненні Середу, зараз важко, каже директор. На думку Володимира Кузьми, відбулася серія залпових скидів, але за руку нікого не зловили. Моніторинг, який проводять водоканаліці, лише демонструє якість стоків вже після екологічного лиха. Тож, хто винен, залишається тільки здогадуватися, каже Володимир Кузьма. Найбільший вплив на характер наших стоків, на їх забруднення, здійснює молокозавод. І ми ведемо зараз щоденний моніторинг скиду стоків з цього підприємства. На жаль, результати аналізу свідчать про те, що періодично скидаються стоки з надмірними концентраціями шкідливих речовин. Вони суттєво впливають, зважаючи на об'єми стоків, які скидаються з молокозаводу, і на ці концентрації, вони суттєво впливають якраз на роботу нижньої площадки, куди вони потрапляють. Ми ведемо зараз постійні переговори з керівництвом молокозаводу щодо зміни ними технологічного процесу виробництва, для того, щоб мінімізувати цей вплив. В інакшому випадку мова просто буде йти про закриття цього підприємства або про закриття окремих технологічних ліній. Система каналізаційно-очисних споруд не в силі очистити стоки з надмірною концентрацією шкідливих речовин. Дотримуватися вимог допустимої межі шкідливих речовин у стоках закликає Тернопільводоканал підприємців. Якщо буде розуміння з їхнього боку, то ризику забруднення річки не буде. Водоканаліці ж підніматимуть питання про регресні вимоги до підприємств, оскільки молокозавод – не єдиний об'єкт, що скидає небезпечні стоки. А екологічне лихо на річці Серед ще довго буде давати про себе знати. Щоб у річці протяжністю від Тернополя до Микулинець знову з'явились живі організми, підуть роки, стверджують екологи. Водіїв важковагових автомобілів закликають зберегти дороги під час літньої спеки. Мова йде про щорічну всеукраїнську заборону руху важковаговим автомобілям в день, коли температура повітря перевищує 28 градусів. На заборону руху важковагового транспорту дорогами державного значення під час літньої спеки є відповідна постанова Кабінету міністрів. За порушеннями уже стежать працівники ДАІ. Заборона діє в спекотні дні, коли температура повітря з 10 до 22 години перевищує 28 градусів та стосується автомобілів вагою понад 24 тонни. Дані транспортні засоби, які рухаються по дорогах державного значення, вони своєю вагою руйнують дорожнє полотно. В зв'язку з цим проведуться певні обмеження. У нас це на Тернопільщині це дороги такі, як Зборів Тернопіль, Тернопіль-Підволочиськ, Тернопіль-Кременець, це дорога на Бучач, дорога на Заліщик, це дороги державного значення, які проходять через нашу область. Також це дорога Кременець-Біла Церква, яка ділянка дороги, яка йде через нашу область.
Водіїв вантажівок вагою понад 24 тонни закликають планувати маршрути із відпочинком у денну спеку та рухом у нічний час. Це не стосується транспортних засобів, які перевозять саме продукти, які скоро портяться. Ну і, звичайно, виникають ряд обставин, коли необхідно їхати техніці, наприклад, для ліквідації певних стихійних лих. Так що ця техніка також має право пересуватись в денну пору доби. Заборона руху вантажівок вагою більше 24 тонн дорогами державного значення триватиме до 1 вересня. Ходити залізничним мостом, що з'єднує проспект Бандери і вулицю Руську у Тернополі, стороною біля технічного університету ще можна, але робити це треба вкрай обережно. Там вже почали ремонт і небезпечні місця обгородили. Загалом під час ремонту міст для проїзду автотранспорту не перекриватимуть, кажуть у Тернопільській міській раді. А от для пішоходів одну сторону ненадовго закриють, і станеться це тоді, коли надійдуть необхідні матеріали для ремонту мосту. Розминутись на мосту зі сторони технічного університету пішоходам вже нелегко. Значна частина пішохідної зони обгороджена, і заглянувши крізь огорожу, можна побачити асфальт під мостом і частину оголених конструкцій шляхопроводу. Так само виглядала торік і протилежна пішохідна частина мосту. Її відремонтували. Тепер черга цієї сторони. Оскільки і даний шляхопровід і збудований дуже давно, його практично так ніхто не обслуговував, і закладні елементи металеві поржавіли. Ну і буквально два тижні тому відбулося осідання пішохідних плит. Ремонтуватиме міст у центрі Тернополя підприємство «Міст шлях Рембут». Фронт робіт визначений і чекають на відповідні матеріали. Буде замінено всі і перехідні ці пішохідні плити, і всі закладні переварені на нові. По коштах це буде вже остаточно ясно в кінці виконання робіт, але орієнтовна вартість буде десь приблизно 1300. Підготовчі роботи виконані, наразі і замовлені перехідні плити. Поступлять плити, будемо вже і монтувати їх в сам шляхопровід. Коли саме будуть плити, точно сказати у відділі технагляду міськради поки не можуть, але запевняють, щойно матеріали надійдуть, приступлять до ремонту безпосередньо. При цьому рух автотранспорту через міст закривати не будуть. Перекриють лише одну пішохідну частину зі сторони технічного університету. Завершити ремонт мосту хочуть задовго до Дня Незалежності України. На центральному ринку Тернополя вже активно продають чорницю, черешні та свіжу городину. Товар, запевняють продавці, не дорожчає, навпаки, потроху падає в ціні. Попри це, покупців біля прилавків не більше. Спекотні дні трохи спустошили ринок. Новинкою для покупців на ринку в останні тижні стала чорниця. До сьогодні вона вже встигла подешевшати – від 20 до 15 гривень за літр. Її купують найактивніше. Сезон полуниці закінчується, тому потроху ягоди знову дорожчають. Якщо поїхати по Чаїв, то по Чаєві, ну то 75 кілометрів, то відро клубніки 60, навіть 50-60 гривень. Це в Почаєві клубніка 10-12 гривень. Ну а в нас все-таки 75 кілометрів, у нас відро клубніки 90 гривень. Це виходить 15-17 гривень. Натомість на прилавках побільшало черешень. Ціна за кілограм цих ягід різна – від 10 до 25 гривень, залежно від розміру та червивості. Не бракує на ринку й персиків та абрикос. Останнім часом вони суттєво подешевшали, кажуть продавці, адже ще недавно фрукти продавали в межах 30 гривень. Абрикоска ананаскова, така звичайна абрикоса, поки що йде Іспанія, Італія, 20 гривень подешевшала. Люди з великим апетитом ще їдять абрикоси. Далі огірок подешевшав, 2,53 гривні, бурщівський огірочок. Не змінюється ціна на помідори – 10-13 гривень за кілограм. А от капусту, скажуть продавці, люди купувати перестали. Та й самих покупців у спеку поменшало. Смачному ж товару сонце не шкодить, заспокоює пані Людмила. Каже, під сонячним промінням абрикоси та черешні наливаються солодом. Щоправда, від спеки страждає м'який товар, як от полуниця. Минулорічний урожай повністю замінила свіжа городина. За 2,5-3 гривні продають кілограм молодої картоплі. За 6 гривень – моркви. Кілограм буряка чи кабачків коштує 4 гривні. Тому ранній літній борщ став не лише смачнішим, а й дешевшим.
Заборонити продаж алкоголю на час проведення всеукраїнської прощі у Зарваниці рекомендувала навколишнім місцевим радам Тернопільська обласна рада 14 червня. Підбиваючи сьогодні підсумки роботи 4-го пленарного засідання 43-ї сесії обласної ради, її голова подякував депутатам облради за прийняття звернення до найвищих посадовців та органів України, аби не допустити прийняття Верховною Радою законопроекту про засади державної мовної політики в цілому. Загалом на пленарному засіданні розглянули понад 20 питань. Звіт обласної державної адміністрації про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Тернопільщини за минулий рік і презентацію такої програми на рік поточний перенесли на наступне пленарне засідання. Щодо прийнятих змін до обласного бюджету, то майже 12 мільйонів гривень, які держава планує витратити на Тернопільщині для додаткових соціальних працівників, використовувати саме на це Олексій Кайда вважає недоцільним. Відповідно, депутати цю дотацію з державного бюджету прийняли в обласний бюджет, ми закріпили за головним фінансовим управлінням. І на наступні, думаю, на наступному пленарному засіданні будемо розглядати, вже далі вирішити долю цих 12 мільйонів. Я особисто буду наполягати, хоча стверджую, що нібито це є цільова дотація, щоб ці кошти були все ж таки спрямовані на як адресна допомога нашим малозабезпеченим верствам населення. Обласна влада запевняє, на Тернопільщині триває модернізація медицини. Як приклад, оновлене терапевтичне відділення Теребовлянської центральної комунальної районної лікарні. Туди закупили нову медичну апаратуру, меблі, відремонтували палати та їдальню. На капітальний ремонт відділення з бюджету виділили більше півмільйона гривень. Чиновники від медицини запевняють, все на користь пацієнтів. У терапевтичному відділенні Теребовлянської центральної комунальної районної лікарні 9 палат. Відтепер у кожній з них встановили нові санвузли, душові кабіни, бойлери, а також замінили вікна та двері на пластикові. У відділенні функціонують 45 стаціонарних ліжок. Є палата для ветеранів. Але найважливіше, вважає головний лікар Теребовлянської районної лікарні, заміна старого зношеного обладнання на нове та сучасне. Лікування буде ефективнішим, пацієнти почуватимуться зручніше, а також комунікація працюватимуть надійніше. Це капітальний ремонт, починаючи від підлоги до стелі, заміна абсолютно всіх структур, обладнання палат, значить, заміна каналізації, водопроводу, теплопроводу, освітлення. Абсолютно все, чисто, з голочки, все нове, все зроблено на високому професійному рівні. У такому ж оновленому вигляді уже працюють лікарні у Заліщицькому та Теребовлянському районах. Голова Тернопільської облдержадміністрації пообіцяв, незабаром капітально відремонтують й інші районні лікарні та ФАПи. 1-15 жовтня ми маємо завершити реформування первинної медицини і створити умови на кожному ФАПі, кожній амбулаторії і кожному медпункті. Друге, що ми маємо зробити в цьому році до кінця року, забезпечити швидкими допомогами кожний район, щоб швидка допомога могла доїжджати по кожному визову за 20 хвилин до самовіддаленого села. Протягом цього і наступного року ми маємо перевести в порядок всі районні лікарні. Продовжуємо випуски далі про таке. Тернопільські міліціонери 2 тижні допомагали львівським правоохоронцям. Розваги на будь-який смак обіцяють мешканцям Тернополя влада та громадські організації на День молоді. У Тернополі перебувають мощі святого Хосе Марії Ескріви. Тернопільські міліціонери 2 тижні допомагали львівським правоохоронцям. Головне – патрулювали територію залізничного району міста та забезпечили охорону громадського порядку навколо фан-зони. Тернополяни із завданням впорались на відмінно. Товариш полковник, зведений загін у МВС України в Тернопільській області для несення служби готовий. Доповідав командир роти майор міліції Кучер. Здравствуйте, товариші! Вільно. Вільно. Зведений загін міліціонерів з Тернопілля, до складу якого входили беркутівці, патрульні працівники взводу супроводу Державтоінспекції, служби охорони, у червні перебував у столиці Галичини, де відбулися кілька матчів футбольного чемпіонату «Євро-2012».
Правоохоронці патрулювали територію залізничного району міста, забезпечували охорону громадського порядку навколо фан-зони. На маршрутах несення служби працівниками нашої області не допущено порушень громадського порядку, не допущено вуличної злочинності, в першу чергу грабунків, розбоїв, а також будь-яких злочинних посягань. Це позитив, я би хотів віддати належне і співробітникам, які забезпечують цей режим несення служби. З плином днів львівські маршрути стали для усіх тернопільських міліціонерів звичними. Окрім даїшників, які господарі залучили до роботи не тільки біля під'їздів до футбольної арени, а доводилося брати участь в оформленні більше десятка дорожньо-транспортних пригод, під час яких, на щастя, обійшлося без потерпілих. Дні проведення матчу працівниками зводу ставиться задачі по перекриттю основних під'їздів до Львів-арени, команд-учасниць, а також їх вболівальників. Окрім того, в місті Львові, коли не проводяться матчі команд-учасниць, проводиться забезпечення безпеки дорожнього руху, а також забезпечення охорони громадського порядку. Незважаючи на те, що наші міліціонери не місцеві, вони із задоволенням пояснювали усім приїжджим, у тому числі іноземцям, як добратися до того чи іншого місця. Формені мундири беркутівців серед найщільнішого натовпу найпримітніші. З центру Львова до фан-зони поспішали розмаїто екзотичні групи вболівальників. Дехто з іноземців підходив до наших спецназівців. Цікавилися найпростішим – де найближчий бар, як знайти таксі. Кожний отримував візитівку з телефоном інформаційної сервісної служби, усні відповіді від волонтерів. Загалом ситуація у Львові упродовж тих двох тижнів, що минули під знаком Євро-2012, була спокійною. Зведений загін тернопільських міліціонерів, який добросовісно виконав свою роботу, повернувся додому. Розваги на будь-який смак обіцяють мешканцям Тернополя влада та громадські організації на День молоді. Погуляти у вихідні можна буде у кількох місцях одночасно, а саме на Театральному майдані та у парку імені Тараса Шевченка. 23-24 червня молодь у Тернополі розважатиметься спортивними змаганнями, різноманітними квестами і конкурсами. Активним учасникам організатори обіцяють подарунки. Планове святкування Дня молоді ми вирішили об'єднати спільно з міським відділом управлінням у справах сім'ї та молоді, в зв'язку з тим, що щоб якось не розпорошувати зусилля, і також фінансові ресурси, які є і в області, і в місті, і спільними зусиллями разом з молодіжними громадськими організаціями організувати таке грандіозне шоу. Цього року День молоді організовує сама молодь. Кому, як не їм, знати і як найкраще відзначити це свято, зазначають організатори. Протягом двох днів у місті можна буде подивитись на змагання з боксу, вільної боротьби, флорболу, паркуру, пінболу та міні-футболу. Взяти участь у змаганнях зможуть і усі охочі. Їм запропонують перетягування канатів і стрибання у мішках. Воно буде відбуватися в два етапи. Перший етап відбуватиметься на Майдані. Це з 12-ї години, десь приблизно до 6-ї. Це спортивно-мистецьке свято. Ринг, який ми маємо в Палаці спорту, він перетвориться на свого роду імпровізовану сцену. Тобто там будуть відбуватися не тільки показові бої, там же ж буде і показ мод. Повеселитися на святі зможуть і діти. Для них виступлять турнікмени та скейтери. А ще проведуть конкурс з поїдання морозива. Нам дали такий сленг, що викликаємо дітей, виганяємо дітей на вулицю. Тому будуть представлені такі види спорту, які можна займатися якраз для дітей, для молоді в будь-який час, які не потребують великих затрат. Організатори планують провести квест на знання історії Тернополя. Його учасники ходитимуть вулицями міста та розгадуватимуть загадки. Багато громадських організацій хочуть долучитись до проведення святкування Дня молоді. Тому програма святкувань ще може змінюватись, наголосили організатори свята. У 2012 році, за підрахунками соціологів, в соціальних мережах зареєстровано близько півмільярда користувачів, а це 1/7 населення світу. Інтернет сьогодні використовують не лише для спілкування, а й для налагодження ділових контактів чи навіть особистого життя.
Наталя та Андрій познайомились в одній із соціальних мереж. Після тривалого спілкування вирішили зустрітись. Про свій вчинок не шкодують. Навпаки, раді, що саме інтернет допоміг їм знайти одне одного. Про шкоду такого спілкування молоді люди неодноразово чули, але вважають, якщо не приділяти всесвітній павутині багато часу, то залежності від неї не виникне. Ми познайомилися в контакті. Андрій долучив мене до друзів і ми переписали тиждень часу. Після того, як ми переписуємо, вирішили зустрітися. Я не бачу нічого поганого в тому, що люди зареєстровані в контактах, в Фейсбуці чи у різних соціальних мережах. Через різні соціальні мережі можна знайти багато друзів, близьких, коханих людей. Психолог Наталя Кривокульська каже, соціальна мережа – це можливість висловити найпотаємніші почуття, не соромлячись співрозмовника. Таке спілкування навіть із незнайомими людьми більш невимушене, допомагає налагоджувати контакти та навчатися знайомитись. Загалом соціальні мережі, в принципі, створені для, можна сказати, для користі людини. Тобто ми можемо вільно спілкуватися з людьми, які є територіально далеко від нас. Ми можемо побачити, що відбувається в їхньому житті. Тобто соціальні мережі дають нам можливість знати, що відбувається в житті. Також соціальні мережі дають можливість створити свій невеличкий мікросвіт. Віртуальне спілкування – це не лише плюси, визнають психологи. Воно забирає багато часу. Навіщо йти на вулицю, якщо можна посидіти перед комп'ютером, послухати музику чи пограти улюблену флеш-гру, або витратити гроші на підвищення рейтингу в мережі. Я і Андрій, мій хлопець, проти соціальної мережі, тому що це займає багато лишнього часу, і цей час можна провести в парку або десь поїхати на відпочинок. Мінус, який виникає під час спілкування в соціальних мережах, це те, що люди стають емоційно сухими. Тобто, коли ми з кимось переписуємося, нам не обов'язково показувати свої емоції, не обов'язково на певний тон голосу робити тембр, інтонацію. Ми просто пишемо текст, ставимо традиційні знаки, які можуть позначати наш емоційний стан, тобто смайлики, і на цьому наше спілкування, по суті, завершиться. Не перетворюйте спілкування в соціальних мережах на необхідність, радить психолог. Краще беріть від нього тільки корисне. Головне – використовувати інтернет за призначенням, а не зосереджуватись на віртуальному житті. У Тернополі перебувають мощі святого Хосе Марії Ескріви, іспанського священника, засновника католицької організації Опус Деї. Мощі святого в архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці привезли з Риму. Щодня у храмі відправляють дев'ятниці. Вірні моляться за вирішення проблеми безробіття в Україні. Приступити до мощей Хосе Марії Ескріви можна буде до 26 червня. Мощі Хосе Марії Ескріви з Риму привезли у Тернопіль у неділю 17 червня. Тоді ж розпочалася дев'ятниця до святого. Продовж 3 днів до архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, аби помолитися до мощей іспанського священника, прийшло чимало людей. Дев'ятниці відправляють щодня тричі – вранці о 7-й годині, о 13:10 та о 18-й годині. Людей дуже багато, особливо вчора в обід, то церква була повна, бо у нас в катедрі ми практикуємо навіть під час Великого посту хресну дорогу ми відправляємо в обід, бо дуже багато людей працює в центральній частині міста, і для них є дуже, дуже зручно прийти на молитву не ввечері, коли вже вони мусять додому до дітей, але в обід. І так само зараз ми практикуємо молитву в обід, і церква майже є повною. Людей дуже багато приходить. Під час богослужінь та дев'ятниць у архікатедрі виголошують науки, присвячені відношенню людини до роботи. Вірні кажуть, хто шукає роботу і щиро молиться до Хосе Марії Ескріви, знаходять її. Хто не працює, той не їсть, але не тому, що не працює, не хоче, але інколи люди дійсно змушені шукати працю. Виїжджають за кордон, десь шукають можливості бути далеко від родини, що нищить стосунки, родини і все інше. Сподіваємося, за посередництвом того Хосе Марії Ескріви, ми будемо мати більше людей, які будуть працювати вдома, будуть своїми дітьми, сім'ями, і будуть відповідно могти забезпечувати їх, бо це такий також є обов'язок і батька, і матері – дати можливість матеріально утримати своїх дітей, свою родину. Перебуватимуть мощі в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці до 26 червня. Кожного разу ми маємо все нових і нових приятелів, з якими можемо спілкуватись, так мовити, тет-а-тет, бути до них ближче. Бо ми мусили їхати до Риму, до Італії, щоб приступити до мощі святих, а зараз ми маємо вже таку гарну можливість, кажу, маємо мощі святого Антонія,
Подальську, які також будуть виставлятися скоро в урочисто у нас в Катедральному соборі. Зараз Святий Хосе Марії з Києва. Простір дуже великий для того, щоб люди збагачувалися, освячувалися. Тому запрошуємо всіх до нас, до архікатедрального собору, на спільну молитву, на таку зустріч з Богом і святими, тими, які собі вже своїм життям заслужили щось з Бога більше. Це остання інформація випуску. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 20 червня. Прощаючись, бажаю вам гарного вечора. Дякую, що з нами. До побачення.